Сьома ранку. Розпал робочої доби у 116-й ОВК. Дільничні комісії привозять мішки з бюлетенями. Перші почали надходити о 1:30 ночі. Голова ОВК відразу оголошує результати голосувань. Оверко Володимир Петрович – 54. Подоляк Ірина Ігорівна – 627. Радик Олег Юліанович – 33. Разумовський Петро Олександрович – 15. Романович Ігор Федорович – 7. Свалеба Ярослав Богданович – 10. Фріон Ірина Дмитрівна – 228. У залі члени дільничних комісій чекають свої черги. Хтось солодко спить. Вибори пройшли добре, проголосували 1378 людей. Білолетні всього було 2100. Деякі протоколи завертають допрацювати через помилки. Цифра по кількості внесених протоколів. І що ви зараз маєте зробити? Перерахувати кількість протоколів. Лідери серед партій – Народний фронт, Блок Петра Порошенка та Самопоміч. Серед мажоритарників на першому місці – Ірина Подоляк. Партія Народний фронт і партія Порошенка, Самопоміч. Серед мажоритарників – Подоляк, пані Ірина Подоляк. Однозначно. Станом на сьому ранку ОВК обробили половину протоколів. Вже прийнято 57 протоколів. Власне, ще чекаємо на решту, просто вони знизу обробляються і приходять до нас. Деякі йдуть на уточнення, але не дуже багато. Серед партій, якщо я не помиляюсь, то дуже рівно йде Народний фронт і Блок Порошенка. Серед мажоритарників це Подоляк, Веремчук і Фаріон. У окружній комісії планують завершити роботу до обіду понеділка. Ольга Зеліська, Олег Кухар. Головні новини Львова.